Боротьба триває. Мешканці мікрорайону Збоїще відстоюють власну позицію. Судяться вони проти забудови, що, за словами місцевих, зруйнує їхнє житло. До того ж, може призвести до екологічного лиха. Адже багатоповерхівку планують звести у санітарній зоні поблизу міжнаціонального цвинтаря. Мар'яна живе у п'ятиповерхівці на вулиці Грінченка, 11. Жінка скаржиться, її будинок у жахливому стані. Споруда осідає, а несучі стіни тримаються, як то кажуть, на чесному слові. Таких будинків тут чимало, а причина усьому – ґрунтові води та вік житлових споруд. Тож будь-які будівельні роботи можуть призвести до катастрофи. Я думаю, що якщо тут збудувати близько, саме біля цього будинку, такий великий, височезний дев'ятиповерховий будинок, то наші будинки підуть під низ, саме в землю підуть тріщини великі. Зараз на даний момент підвали всі повалені. Та місцеві мешканці б'ють на сполох, бо ж переконані, будівельні роботи призведуть до спалаху небезпечних захворювань, оскільки зводити багатоповерхівку планують у санітарній зоні поблизу цвинтаря, на якому раніше ховали епідемічних хворих. Захоронення цілком могли виходити за межі кладовища. Тут є поховання в нас тиф, тут поховання йдуть холера. То як можна такі взагалі місця рухати? Як можна напроти цвинтаря ставити будинок? Як ті люди зможуть тут жити в тому будинку? Скандальна історія на Грінченка почалася ще 14 років тому. Тоді поблизу міжнаціонального цвинтаря забудовники планували звести торгівельний павільйон. Нині ж їхнє рішення змінилося. Творче око проєктанта зажадало 52-метровий житловий будинок із підземним паркінгом. Для того, аби відстояти власну позицію, місцеві мешканці спільно із активістами звернулися до суду і у листопаді 2017-го одержали перемогу. Втім, фірмі, яка планувала зводити висотку, заборона на будівництво не сподобалося. Прокуратура за нас заступилася і виграли ми були рішення, і це рішення не треба було оскаржувати. Сьогодні ж відбулося засідання Феміди у цій справі, та мешканці нарікають. Про зміни цільового призначення їх попередили несвоєчасно. Листа мешканці одержали за 3 дні до засідання апеляційного суду. Ми будемо боротися до останнього, поки не поборемо. Ми не дамо, ми не згідні, ми не дамо, ми також є народ. Ми теж хочемо мати якісь для дітей ділянки, якісь лавочки для старших людей. А от поспілкуватися із забудовником нам не вдалося. Так само не отримали пояснення й від міськради щодо цієї ситуації. За словами прес-служби мерії, головний архітектор Львова Юліан Чаплінський не володіє даними по цій забудові. Та громадські активісти переконані, посадовці просто скидають із себе відповідальність. Коли людина безпосередньо, як Юліан, коли до нього звернулися, це зразу ж віддалося на суд, суд хай прийме рішення. Ну, вибачте, про що ми говоримо? Там не потрібно так багато документації прочитати. Треба взяти основний документ, під що віддавалася земля, ухвалу підняти. Як вона передавалася далі, чому вона стала через певний період вже під забудову. Та засідання суду перенесли на наступний тиждень, аби мешканці встигли ознайомитися зі змінами. Наталя Галецька, Юрій Кість, «Правда тут».